Адресу Тернопільського благодійного фонду «Карітас» за Монастирська 1 знає чимало людей, які не мають належного соціального захисту. Діти-сироти та безпритульні. У «Карітасі» впродовж року вони отримують гарячі обіди, продуктові набори, а безпритульні діти, сироти та діти з багатодітних і малозабезпечених сімей – ще й одяг і взуття. У «Карітасі» діє багато традиційних проєктів – подарунки на різдвяні та великодні свята, до Дня Миколая, акція «Шкільний портфелик». Сьогодні за допомогою людей доброї волі і благодійників у рамках акції «Дари щедрої осені» потребуючі отримали продуктові пакунки, в яких овочі та крупи – від Тернопільського благодійного фонду «Карітас». Мені важко дуже жити, дочка не робить, виховуємо себе, внука, і нам дуже важко. Я Богу дякую і вам за те, що ви допомагаєте, бо нам дуже важко жити. І на лікарство, да, і допомагаю. Я вчора почула по телевізору, думаю, прийду, що дадуть, то дадуть. Я задоволена, що є таке, я кажу, на їм Бог посилає щастя, здоров'я і всього-всього самого кращого. Отримали пакунки з овочами та крупами і люди, яким допомагає проект «Домашня опіка». Сьогодні він опікується більше як півсотнею літніх людей. Більшість із них не можуть ходити, відтак працівники Тернопільського благодійного фонду «Карітас», зокрема, проекту «Домашня опіка», привезли пакунки їм додому. Вчора і сьогодні наші працівники на дім розвозять також пакунки. В нас є 54 таких літніх особи, які не є обмежені і не можуть виходити за межі своєї квартири. Також і їм на дім доставили ці пакунки працівники і волонтери проекту «Домашня опіка». Допомагати іншим, каже генеральний директор Тернопільського благодійного фонду «Карітас» отець Андрій Марчук, просто і легко. А щоб навчити людей робити більше добрих вчинків, варто хоча б раз спробувати. Ми приймаємо всіх благодійників, чи хто дає багато, чи хто дає мало. Але основне, щоб людина мала відкрите серце до того, що вона робить, бо добро завжди повертається. У «Карітасі» дякують усім, хто долучається до благодійних акцій. Завдяки допомозі сотні малозабезпечених родин щоразу отримують матеріальну допомогу. Хочемо подякувати, перш за все, приватному благодійному фонду «Карітас», яке має поле і дає частковий врожай для нас всіх, з чого ми і отримуємо благодійну їдальню, дитячий будинок «Пресвята Родина» і інших потребуючих. Також хочемо подякувати іншим благодійникам. Думаю, що імена, не потрібно їх називати, бо Господь знає ім'я кожного, хто робить добро. І, очевидно, хочеться подякувати в особливий спосіб усім священникам Тернопільсько-Зборівської архієпархії, які також, маючи свої парохії чи примісті, чи у селищах, спричинилися до цієї акції.